Привіт, друзі! Сьогодні в нас урок з алгебри і розглянемо ми з вами тригонометричні функції, які розглядають учні в 10 класі саме по алгебрі. Тема сьогоднішнього уроку – це ми з вами далі розглядаємо властивості тригонометричних функцій і подивимось, які з тригонометричних функцій є парними, а які – непарними. І так вперед! Давайте спочатку дослідимо напарність тригонометричну функцію синус альфа. Для цього згадаємо, що є одиничне коло, і якщо ми будемо відкладати ось цей початковий радіус, який у нас належить додатній півосі іксів ОВ нульове, на кут, наприклад, альфа в додатньому напрямку, то ми отримаємо відповідно точку П альфа. І якщо ми відкладемо саме в додатньому напрямку кут альфа, то ми отримаємо точку, яка буде мати координати відповідно якісь x і y. Причому обидві координати будуть додатніми. А якщо ми відкладемо від'ємний кут, то ми отримаємо точку P мінус альфа з координатами x і мінус y. Тобто, дивіться, x тут координати x абсолютно однакові, а y також рівні, але з різними знаками, тобто в цій точці y, а в цій точці мінус y. Для чого ми все це згадали? Та для того, що ми знаємо, що таке синус через координати, відповідно, точки, і косинус. І так, таким чином ми з вами побачимо, які ж функції парні, які не парні. Так от, почнемо з синуса. Згадайте, що синусом кута альфа, якщо ми відклали початковий радіус на кута альфа, є ордината точки P, в яку ми попадаємо, і, відповідно, ордината точки P мінус альфа, якщо ми йдемо в зворотньому напрямку. А ордината, нагадаю, це друга координата, тобто Y. Для синуса альфа ми знаємо, що це ордината, тобто це дорівнює y, а для синуса мінус альфа це буде ордината вже точки P мінус альфа, тобто мінус y. Синус мінус альфа дорівнює мінус y, а y у нас синус альфа. То можна записати, що синус від'ємного значення мінус альфа дорівнює мінус синус альфа, тому що з'являється ось цей мінус. А це властивість саме непарної функції. Тобто тригонометрична функція саме синус альфа, вона є непарною функцією. Тобто мінус не зникає, а з'являється перед функцією. Розглянемо тепер і дослідимо напарність тригонометричну функцію косинус альфа. Точно так же одиничне коло і точно так же, якщо відкласти додатній кут альфа, то отримаємо точку з координатами x, y. І якщо відкласти мінус альфа, то маємо точку з координатами x і мінус y. А тепер згадаємо, що ж є косинусом? А косинусом є абсциса точки P альфа, відповідно, і P мінус альфа, в залежності від того, на який кут ми відхиляємо. Що таке абсциса? Абсциса – це координата по X. А зверніть увагу, куди б ми не йшли, чи вгору, чи вниз, X у нас один і той же. Для кута альфа косинус альфа дорівнює абсциса точки P альфа, тобто X. І для косинуса мінус альфа, зверніть увагу, також координата нижньої точки по X також X. З цих двох рівностей можна вивести ось таку рівність, що косинус мінус альфа дорівнює косинус альфа. Тобто ці два значення вони рівні, а значить мінус погашається і це властивість парної функції. А отже, можна зробити висновок, що тригонометрична функція косинуса є парною, тобто мінус пропадає і для додатніх, і для від'ємних значень параметра ось цього альфа косинус відповідно рівний. Дослідимо тепер на парність дві тригонометричні функції тангенс і котангенс. Відповідно, ми маємо одиничне коло і маємо радіус, який попадає в точку P альфа і P мінус альфа з відповідними координатами x, y і x мінус y. І згадаємо, що ж таке тангенс. Але підставимо сюди мінус зразу альфа, щоб подивитись, яким же буде значення додатнім чи від'ємним через тангенс. То ми розпишемо, що тангенс кута мінус альфа – це буде відношення, ви пам'ятаєте, синус на косинус і знову ж таки кута мінус альфа. Але перед цим ми з вами вже визначили, що синус мінус альфа – функція непарна. Це буде мінус синус альфа, а косинус мінус альфа, відповідно, буде просто косинус альфа, бо функція ця парна. То мінус можна винести за дріб, а синус на косинус альфа дасть нам тангенс альфа. Зверніть увагу, це яка функція? Парна чи непарна? Якщо мінус стає перед функцією, це не парна функція, правильно? Йдемо далі. Точно так же розпишемо для котангенса мінус альфа. Котангенс, нагадаю, це вже відношення навпаки. Косинус мінус альфа на синус мінус альфа. Застосовуємо те ж саме правило, яке ми вже розглянули. Тобто косинус мінус альфа, мінус пропадає, стає косинус альфа. А для синуса це непарна функція. Мінус з'являється перед функцією. Тобто синус мінус альфа дорівнює мінус синус альфа.
Мінус можна винести за дріб, а косинус на синус альфа дає нам котангенс альфа. Знову ж таки, як і в тангенса, дивіться, якщо ми розглядаємо від'ємне значення аргументу, то мінус виходить перед функцією, це ознака непарної функції. А отже, можна сказати, що і тангенс, і котангенс відповідно являються непарними функціями. Закріпимо розглянутий матеріал на конкретних прикладах ЗНО по математиці. Перший приклад, простенький. Обчисліть синус, косинус і тангенс від'ємних кутів, відповідно. А обчислити ми можемо ці значення, якраз використовуючи парність або непарність конкретних функцій. А ми з вами сьогодні розглянули, дивіться, що синус – це непарна функція, тому мінус з'являється перед синусом. Косинус – це парна, мінус пропадає. І тангенс – непарна, мінус з'являється перед функцією. Оці три функції нам потрібні, і ми їх зараз використаємо. І так, синус – мінус 90 градусів. Якщо це непарна функція, то цей мінус з'являється перед синусом. Тоді це буде те саме, що мінус. Синус – 90, без мінуса. А по табличці тригонометричних значень ми перевіряємо. Синус 90 – це одиничка, та ось цей мінус – це буде мінус 1. Тепер косинус мінус 60. Подивіться, дивимось, косинус – це у нас парна функція, мінус пропадає, значить це те саме, що косинус 60. А отже, по табличці це буде 1/2. І третій приклад – тангенс мінус 45. Це непарна функція, значить це те саме, що мінус уже стає перед тангенсом. І далі тангенс уже 45 градусів. Подивились значення, тангенс 45 градусів в табличці – це буде одиничка, та ось цей мінус – це буде мінус 1. Йдемо далі. Другий приклад – обчислити. І заданий ось такий вираз, в якому фігурують, подивіться, від'ємні значення кутів. А знаючи парні і непарні функції, ми з вами від цих мінусів можемо відмовитись, згадавши, які парні в нас функції, які непарні. Для цього ось такі, дивіться, важливі рівності ви повинні пам'ятати. Синус мінус альфа дорівнює мінус синус альфа. Косинус мінус альфа дорівнює косинус альфа, тобто тут мінуса немає. Котангенс мінус альфа дорівнює мінус котангенс альфа. До речі, з усіх тригонометричних чотирьох функцій лише косинус є парною функцією, де мінус пропадає. У всіх інших функціях мінус з'являється перед значенням функції. І це перепишемо умови задачі. І тепер йдемо по порядочку. Синус мінус 30, подивіться, це що буде? Це буде мінус, просто синус 30, записали. Косинус мінус 60. Мінус пропадає, значить буде просто косинус 60 градусів. Далі, котангенс мінус 60, це по формулі буде мінус котангенс 60. І косинус мінус 30, це буде, оскільки це парна функція, просто косинус 30 градусів. А тепер мінус і мінус скорочує, дає нам плюс. Уже мінусів не буде, працюємо лише з тригонометричними функціями. Тут у нас добуток їх вказаний в чисельнику і в знаменнику. Перевіряємо, синус 30. 1/2 помножити косинус 60 1/2 записали в знаменнику. Котангенс 60 – це одиничка поділити на корінь із 3, помножити. Косинус 30 – це корінь із 3 на 2. А тепер дивимось, в чисельнику у нас 1/4, в знаменнику корінь із 3 і корінь із 3 скорочується, залишається 1/2. А якщо ми працюємо з дробами і ділимо 1 дріб на 2, то ми якби множимо перший дріб на перевернутий другий. А отже, це буде 1/4, ми множимо вже на 2 перших або просто на 2. І виходить в результаті у нас при скороченні 1/2. Тобто відповідь в цьому прикладі 1/2 або при переведенні в десятковий дріб це 0,5. І так, залишився у нас ще третій приклад, спростити вираз. І заданий ось такий вираз, де використовуються три функції котангенс, тангенс і синус від'ємних кутів, як ви бачите, мінус альфа. І задані ось такі варіанти відповіді, треба вибрати правильний варіант. Розв'яжемо. Згадаємо, які функції з заданих у нас парні, які не парні. Нагадаю вам, дивіться, синус – це непарна функція, відповідно, синус мінус альфа дорівнює мінус синус альфа. Тангенс також непарна, тобто знову ж таки мінус перед функцією з'являється, і котангенс також непарна. От якщо треба перемножити котангенс мінус альфа, тангенс мінус альфа і взяти синус в квадраті мінус альфа, то ми дивимось, котангенс мінус альфа, це що буде? Мінус котангенс альфа, написали. Помножити. Тангенс мінус альфа, це буде знову ж таки мінус перед тангенсом, тобто в скобочках давайте запишемо, це буде мінус тангенс альфа. І мінус, зверніть увагу, у нас синус якби в квадраті, то ми бачимо, що синус мінус альфа – це від'ємне значення, але воно в квадраті. Тому давайте оцей квадрат запишемо за скобочками, а в скобочках помітимо, що це мінус синус альфа і все це в квадраті. Згадаємо залежність між котангенсом і тангенсом. Але, по-перше, дивіться, ось цей мінус і цей мінус дасть плюс.
Котангенс – це одиничка на тангенс альфа. Помножити на ось цей тангенс. А от тут мінус. І зверніть увагу, мінус синус альфа в квадраті, тобто цей мінус в скобочках пропаде, залишиться просто мінус синус альфа в квадраті. Ось тут при скороченні тангенса і тангенса залишиться одиничка. От є ще відома залежність, основна залежність тригонометрична – це те, що синус квадрат плюс косинус квадрат дорівнює одинички. Так от, якщо ми віднімемо від одинички синус квадрат, то це буде косинус квадрат альфа. Давайте глянемо, є така відповідь? Це відповідь Б. А отже, в цьому прикладі правильний варіант відповіді – це відповідь Б. Дякую за увагу. Дякую, що додивились відео. Підписуйтесь на мій канал, і ми будемо разом вивчати тригонометричні функції не тільки, і розглядати задачі як по алгебрі, так і по геометрії. До нових зустрічей!